Андрію, доброго вечора. Дякую за можливість спілкуватися від себе особисто, від наших глядачів. Доброго вечора. Хочу сказати одразу, що говорити будемо сьогодні з вами в різних, про різні напрямки вашої роботи. Покликала вас як колегу певною чином, тому що у вас є тепер свій телеграм-канал, у вас там стільки підписників, що я часом навіть заздрю вам. Потім ви обійняли нещодавно нову посаду, а ще ви громадський діяч. І хотілося б зсередини дізнатися, як організовуються громадські акції, що потрапляє в поле зору громадських активістів і таке інше. Але все-таки давайте про посаду, яку ви обійняли не так давно. Скільки, до речі, ви вже на новій посаді в департаменті? Другий тиждень пішов. Минулого понеділка я приступив до своїх посадових обов'язків. Вам вже стало зрозуміло, куди ви потрапили і що там треба робити? Ну, звичайно, я знав, куди я йшов, я знав свої можливості і той потенціал і досвід, який в мене є, я хочу примножити на знання колективу, щоб у нас у підсумку все вийшла ефективна робота і люди отримували максимум адміністративних послуг, які ми можемо надавати із усіма зручностями і швидкістю, які тільки ми можемо дати. І що, реально зручність, швидкість так, як це у країнах Європи є сучасно? Ну, я думаю, нам є ще куди стремитися, але те, що вже зараз є, я вважаю, що досить потужна і колектив, і ефективні люди працюють. Я ж кажу, просто зараз, тим більше, найближчим часом ми вже перейдемо у нове приміщення, і люди відчують ті всі навики, які є у фахівців, і зручності, які є, просто на власних прикладах. Угу. Я думаю, що це досить така для міста, і для міста, і для області важлива функція – це новий ЦНАП. Зовні, принаймні, виглядає досить сучасно. Сподіваюся, що і всередині буде так само, як зовні. Андрію, про інші ваші посади, зокрема посаду керівника гарячої лінії обласної державної адміністрації, це попередня посада, яку ви обіймали, ви її очолили за часів, коли головою облдержадміністрації був Сергій Кузьменко. Але ви та людина, яка не просто вважала, що Кузьменко не повинен очолювати Кіровоградщину, а ще й про це всюди заявляла. Більше того, це були навіть перформанси такі і з елементами шоу. Пройшов певний період часу, і виявляється, що тепер ви партнери, тому що лінія працювала для, власне, розуміння обласною державною адміністрацією потреб людей, які живуть на Кіровоградщині. Як це стало можливим? Можливо, такий антагонізм, а потім партнерство? Ну, ті події, які були, це вже певний етап мого життя, етап історії України. І тоді так склалося події, що ну, от були, був Євромайдан і Революція Гідності, і були в нас певні вимоги. Коли вони проходять далі, ну, не завжди можна і потрібно мітингувати. Коли мені, наприклад, Сергій Кузьменко вже певний час після революції запропонував очолити гарячу лінію, контактний центр, і я йому вдячний за те, що він, ну, тобто, показати, що ми можемо не тільки мітингувати, а ми можемо взяти відповідальність за певний напрямок і проявити себе. Або ти вмієш робити роботу і допомагати людям, або ти не вмієш. Тобто, я вважаю, що ми разом з колективом і Сергієм Кузьменком справилися з тими завданнями, які він нам ставив. Ми зробили гарячу лінію ефективною для вирішення проблем області. Ми багато працювали, ми її і реформували, ну, певним чином. Але гаряча лінія працювала, і завдячуючи Сергію Кузьменку було багато питань вирішено от саме завдяки його втручанню. Він постійно був в діалозі, він постійно вникав у питання, з якими звертаються люди. Він щомісяця приходив на гарячу лінію, особисто чергував. Ми не фільтрували дзвінки, він спілкувався з усіма, хто хотів. Тобто це є той сама демократія, яку ми відстоювали на Євромайдані. І цей етап ми разом відпрацювали. Я вважаю, що він був досить продуктивним і особисто там для нас, але в першу чергу він був ефективним інструментом для жителів нашої області, тому що вони вирішували через гарячу лінію свої питання. Ви сказали, що ми зі своєю роботою справилися на гарячій лінії, а Сергій Кузьменко, на ваш погляд, справився зі своєю роботою голови ОДА. І чи змінили ви своє ставлення до нього після того, як почали співпрацювати? Ну, я вам скажу, все можна у порівнянні, да, там вже робити висновки. Я скажу, що моя думка однозначно змінилася, коли ми почали співпрацювати, коли ми почали спілкуватися. Я побачив, що він, ну, дійсно ефективний керівник. Тобто, з часом, уже протягом 5 років його каденції, ми побачили, скільки побудовано доріг, ми побачили, скільки побудовано амбулаторій, скільки побудовано спортивних майданчиків. Як для мене головне, навіть, ну, ці показники, які назвав, для мене також важливо, яка атмосфера панувала в адміністрації. Це була нормальна робоча атмосфера. Ніхто нікого не змушував робити якісь речі.
Тобто була демократія, були нормальні відносини, і ми бачили, що область розвивається. Тобто економіка десь краще ставала, десь створювалися нові робочі місця. Тобто загалом оцінкою діяльності, ну, вона досить висока, я вам скажу. Просто якщо порівнювати з попередніми головами, які були, або який тимчасовий був тут, то дійсно, ну, мені було приємно працювати і дуже комфортно. Ви сказали в порівнянні, ви і попрацювали з Андрієм Балонім все-таки якийсь час. То якщо порівнювати, які ваші враження? Ну, враження, звичайно, про Кузьменка мене краще, тому що ми з ним могли працювати, а з Балонем ми не працювали фактично. Тому що це був зачинений кабінет, туди не знаю, хто заходив. Я зайшов туди двічі. Перший раз, коли була співбесіда з новим головою, а другий, коли нас зібрали як представників Євромайдану до річниці революції. То потім ми зайшли, поспілкувалися, і на цьому... Я не міг навіть зайти з питаннями, за які турбують людей, я не міг зайти задати питання, як ми будемо далі рухатися. Тому що в мене, наприклад, було бачення розширення гарячої лінії, в мене були пропозиції розвитку гарячої лінії. Але ну, цього ніхто не хотів, воно нікому не було потрібне просто-напросто, і з нами ніхто не рахувався. От і все. На цьому ну, я не звик так рахувати, мені навіть передали, що мене забагато. А я кажу, ну, якщо мене забагато, то я все рівно, мене може й бути більше. Мене й стало більше, тому що якщо нема комунікації, нема діалогу, якщо керівництво не рахується із своїми працівниками, то, звичайно, працівники про це будуть говорити. Ну, не всі, звичайно, в адміністрації про це говорять, чи точніше говорили тоді. А я був один із тих, хто говорив про це відкрито і відверто. Ви сказали, що у вас були пропозиції таке інше, але вас не почули. Це причина, чому ви перестали працювати на гарячій лінії? Тому що ви не відчували самореалізації на цій посаді? Ні, не зовсім так. Я не перестав працювати, тому що ну, я бачив, що відношення влади, взагалі влади вже побачив, до жителів області. До цього мені, я вам скажу, за мою позицію, мені передавали привітики, щоб я звільнявся. Хоча я задавав питання, якщо є у голови обласної адміністрації до мене конкретне питання по роботі, я готовий їх обговорити. Якщо їх немає, ну, будь ласка, ви можете мене надумано звільнити, по яких статтях, ну, видавати можна, була б, як кажуть, да? Була б людина, стаття знайдеться. Вони цього не зробили, але остаточним піком для мене стало особисто це відношення обласної влади до Старосоцького обласного санаторію. Санаторій знаходиться на території Олександрівського району, звідки я родом. І ми за ці роки, поки був і Сергій Кузьменко, і Сергій Петрович Коваленко, які опікувалися цим санаторієм, ми його реформували, ми дбали про дітей, давали більше харчування, тобто розвивали його. І в один момент... завдяки їхнім діям, тому що вони нічого не зробили для того, щоб цей санаторій працював. Вони в один момент, більше 100 дітей області залишилося без місця свого оздоровлення, більше 100 працівників залишилось без заробітної плати, хоча в інших областях керівники області, вони знайшли можливість, щоб такі заклади існували. У нас просто зробили і показали, що люди для них ніхто. Але в той момент, навіть це вже був початок коронавірусу, гаряча лінія працювала у цілодобовому режимі. І керівництво області жодного разу не запитало у нас, які чи є проблемні питання. Ми відпрацьовували свою роботу якісно, тому що ну, для мене і для моїх колег, уже колишніх, для нас було важливо, що гаряча лінія тримає, ну, це відома в області інструмент, і люди звертаються, тому що їм потрібна допомога. Ми допомагали, тому що це наші земляки, плюс це наша робота, ми старались, виконували свою роботу. А потім, в тому я потім зрозумів, що якщо керівництво не треба, то навіщо воно мені? І плюс... та подія, яка санаторієм стала, я сказав, що все, я йду і я краще проведу цей час із дитиною, яка дома, була вдома, в садочки позакривали. І ми просто з дитиною вчились вдома, розвивалися, гуляли в парку. Я вважаю, що ну, на такому етапі моя робота закінчилася. Андрію, як звичайна людина стає громадським активістом? Я так думаю, що кожен з нас має свою певну там громадянську позицію, громадську позицію, політичні погляди і таке інше. Однак не всі готові виходити на вулицю. Більше того, там кажуть, що Кіровоградщина є досить аморфною в цьому сенсі, там безпосередньо місто Кропивницьке. Я не думаю так, але все-таки що має спонукати людину узяти прапор, вийти на вулицю або там, я не знаю, ще якийсь реманент, тому що ваші акції, вони зазвичай ще й журналісти їх дуже люблять, тому що там ще є що зняти і що сфотографувати. Коли ви вперше почали займатися такою діяльністю і
хто ваші прибічники, скажімо так? Ну, я скажу, що я завжди мав свою точку зору, і інколи, якщо я не погоджувався ще в школі, там, ми із вчителями дискутували, десь знаходили спільну мову, десь не знаходили. Але ну, в мене, мабуть, такий якийсь є стержень, коли я хочу якоїсь справедливості, да, відновлення, і чи своїх, захист своїх прав. Тобто, ну, це в мене в крові. Да? І тому, коли я з чимось не погоджуюсь, тобто я можу сказати свою думку в обличчя, комусь може це подобається чи не подобається, але це моя думка. Якщо мені щось в суспільстві також не подобається, або якісь речі, які відбуваються, я можу написати свою думку в тому ж Фейсбуці чи Телеграм-каналі. Тобто я говорю те, що от, вважаю за потрібне. І от я почав вже більш активно займатися в 2010 році, коли я став депутатом районної ради. А тоді ну, ми були в опозиції до діючої влади. І можу сказати, що ну, от тоді був такий старт уже активний. Я проводив активну свою депутатську роботу. У мене є, наприклад, сайт мій. І можна подивитися, скільки я звернень направляв, які питання я вирішував, що я проводив в Олександрівському районі. Тобто, а потім вже під час найактивніша фаза, це дійсно був початок Революції Гідності. Я був з перших днів Майдану і до, можемо сказати, останніх. Але навіть після революції я не припинив свою активну роботу. Ми перетрансформувалися в волонтерський рух. Потім з волонтерського руху ми із однодумцями заснували громадську організацію «Центральний український антикорупційний офіс». І таким чином ми постійно виходимо, відстоюємо акції під тими ж судами, яких багато було. І от якщо ми говорили б, що не досить активні є люди, ну я не зовсім з ним погоджуся, тому що от саме Революція Гідності дала новий поштовх для того, щоб люди самоорганізовувались і виходили. Тобто, і от ми бачимо, да, от по волонтерській роботі, якби не спільні зусилля вже тоді влади, і волонтерів, і громадськості, то дуже складно було б стримати ворога. А так, коли ми всі об'єдналися, коли ми почали працювати, ми змогли це зупинити. І от зараз вже потім, що держава відновила, бо не можуть постійно волонтери, да, там, громадськість допомагати. Те, що вже держава взяла на себе ті функції забезпечення, це вже велике добре. Але потім я от подивився з деяким часом, що люди от, ну, трошки, мабуть, і морально, і фізично втомилися, тому що в такому темпі жити це складно насправді, тому що окрім громадської роботи, активності, в людей є і своє місце роботи, і потрібно всюди приділяти часу, ще сім'ї є. І тому, от, можливо, десь трошки люди там втомилися. Але я хочу сказати, що той стержень, який ми вже з'явився в нас, він говорить про те, що люди в будь-який момент можуть самоорганізуватися, можуть вийти, можуть відстояти свої права і показати чиновникам, владі, будь-кому, що вони дійсно активні. І тому, я кажу, в нас ота база вже є, і її нікуди вже не дінеш. Тому... Ви слідкуєте за подіями в Білорусі, ви слідкуєте за подіями в Росії, як там доводиться жити і працювати громадським активістам, і наскільки там є свобода слова? Чи взагалі, можливо, ви якусь позицію із цього приводу маєте, і вона десь перегукується з нею? Про Росію взагалі коментувати складно, тому що це Росія, по-перше, агресор, який напав на Україну. По-друге, про свободу слова там це різні речі. Там є диктатура, яку хотіли нав'язати і нам свого часу, і там все приглушується. А білоруси дійсно молодці, я підтримую зараз їх в тому, що вони вийшли не дві людини, як там говорили, а вийшли масово, і не тільки в Мінську, а по всіх інших містах, і вони хочуть жити краще. Їм набридла диктатура, яка також у них є. І вони проявили, що вони дійсно народ, який прагне незалежності і бути вільними. Вільними від влади людей. Але влада поки не чує. Я не знаю, як далі будуть розвиватися події, але я хотів би, щоб вимоги білоруських людей, які білорусів, які є зараз, а саме перевибори, вони дійсно відбулися, тому що якщо влада не чує свій народ, то навіщо така влада? Вони платять дорогу ціну. Ви ж бачите ці кадри з побиттям, затриманням, розповіді про те, як поводилися з людьми, коли їх затримали і таке інше. В Україні як живеться громадському активісту? Ну, якщо ти завжди проявляєш активність, то до тебе буде, звичайно, увага. І тих, кому подобаєшся ти, і тим, кому не подобаєшся. Тому от, я закликаю інших бути активними, відстоювати свої права, виражати свої думки, говорити. І брати участь у житті не тільки під час виборів голосування, а потім контролювати владу, контролювати своїх депутатів, змушувати їх працювати, змушувати президента працювати, виконувати свої обіцянки, бо ми багато чули речей, але
І вже дві весни пройшло, а так нічого й немає. З вами бесіди правоохоронні органи проводять якісь? Ви тиск якийсь коли-небудь на собі відчували в зв'язку зі своєю громадською активністю? Ну, я вам скажу, що коли я став депутатом, тоді мені говорив тодішній голова районної ради, навіть не мені, а викликав батька, який працював в заводі, через директора, і сказати, що він мені поламає життя або кар'єру, якщо я не... буду далі продовжувати активно займатися політикою і приходити з тими самими питаннями до влади, які мені звертаються люди. На що я тоді сказав, що я буду робити те, що я вважаю за потрібне, воно йде на користь людям. Якщо це шкодить владі, то значить влада щось неправильно робить. А виходить, ну, після того я показав свої, можна сказати, зуби, вони мені закидували завжди. І ці навіть, от коли пішов я з гарячої лінії, те, що і працював, мені закидували, привітики передавали, що там може щось може бути. Але я кажу, що це ваші якісь недопрацювання, якщо я говорю про вас. У мене особисто до них нічого нема, а до методів роботи, які вони привезли до нас в область, вони дійсно в мене були. Правоохоронні органи, ну, під час революції, да, були, коли закривали наших активістів, нас у відділках там тримали днями, щоб ми не виходили. Ну, це вже все пройшли. І якщо нинішня влада, яка є, не зробить висновків і буде повторювати помилки тих, то їх чекає, може бути така сама історія, як і з тим. Андрію, є така думка, і часто на адресу, і, до речі, на вашу теж, громадських активістів звучить наступне. Ви проплачені, ваші меседжі заготовлені кимось, політтехнологами, вручені вам, і ви працюєте за гроші, ви відпрацьовуєте кимось проплачені гроші. Чим заробляє Андрій Лаврусь? За які гроші він живе? І як ви можете прокоментувати от такі звинувачення? Ви знаєте, я їх завжди чув. От приходимо під апеляційний суд, коли розглядають справу там по ухабарництву одного чиновника, підходимо під інший суд. І от судді те саме, ну, закидують, вони проплачені. А виходимо я, Гречуха і Цоколов. Цоколов – це фермер, яким ми стояли на Євромайдані. От, хто Цоколу проплатив, якщо про нас таке? Або хто проплатив Гречухі чи Лаврусю? Хто? Коли ми підтримуємо просто і знаємо, які у них тьорки в судах були. Ну, тобто це вже смішно. Ми не звертаємо на це увагу, тому що до кожного, хто приходить, ну, закидують. Це саме легше, мабуть, сказати, ніж признати помилки, які хтось робить. Тому ми на це вже не звертаємо увагу. Ми робимо просто те, що вважаємо за потрібне. Ми продумуємо самі акції, коли хочемо зробити якийсь пікет чи флешмоб, ми його продумуємо, щоб це мало, перше, привернути увагу до діючої якоїсь проблеми. А друге, щоб це було цікаво людям. І закликати людей от наступного разу виходити разом з нами і відстоювати спільні інтереси. Тобто, умовно кажучи, годинник, який на вас, ви купили не за гроші, зароблені таким чином. Годинник – це… Скільки він коштує, до речі? Я не знаю, скільки він коштує. Я скажу більше, він безцінний, тому що це подарунок моєї дружини. І подарувала вона мені його, якщо не помиляюсь, років 7 тому. Треба переглянути фотографії, да, на яких ви є. Є годинник чи ні? Ну, я люблю годинник, коли бігаю, я люблю заміряти свій… Серцебиття, тому що це важливо дивитися, я от коли якусь акцію провели або якусь. Я люблю розслаблятися таким чином, що от пробіжку зробити. Ну так, після акції, мабуть, серцебиття ще те. Ну так, да, адреналін інколи є. Ну, нам це подобається. Ми робимо те, що тільки в те, що ми віримо. Все інше, те, що комусь не подобається, ну це інша справа. На те воно є демократичне суспільство, щоб хтось з тобою погоджувався або не погоджувався. Чи є для вас, як для громадського активіста, межі, які ви не переступите? Я хочу нагадати один із фрагментів життя Кіровоградщини, коли працівник обласної державної адміністрації, я не пам'ятаю точно, яку посаду він обіймав, це був Василь Смаглюк. Керівник апарату. Керівник апарату він тоді був. І громадські активісти його вкинули у сміттєвий бак. Пам'ятаєте ви цей епізод? Я пам'ятаю, хто це зробив навіть. Так, я не вважаю, що це нормально. Ні відносно будь-кого. Тому що, коли Україна прагне назватись демократичним суспільством, то ми маємо рухатись виключно в руслі правил і там норм законодавчих. А якщо не доведена вина людини, то, перепрошую, людина не винна. Чи у вас, ну, я не знаю, чи порушили ці дії громадських активістів там якісь норми закону, не впевнена, але норми людського закону, як на мене, так вони порушили. Чи є у вас межі, яких ви не переступите? Тому що зараз, звичайно, що кожна акція – це бажання епатувати, привернути увагу журналістів. Бажано, щоб ще й центральні ЗМІ прийшли, подивилися, як там що. І тоді взагалі класно. Які ваші рамки?
Ну, рамки бути людяним, поважати один одного, тому що ми всі українці, хтось з нас помиляється, хтось ні. Всі ми, можливо, не всі, але прагнемо розвитку нашої України. І тому речі, які відбулись, наприклад, і з Василем, я його добре знаю, і тоді це робили наші місцеві активісти, це були ціла... Гастролери. Цілі гастролери приїхали із своїми телеканалами, із камерами, їм потрібно було зробити картинку, вони її зробили і поїхали. Це був Ляшко зі своїми прибічниками. Це був Ляшко, звичайно, так. І я вам скажу, що у нас була між собою навіть тоді суперечка, тому що ми говорили, що до чого взагалі, ну, от, це що ви робите, тому що, ну, от, Василь був на роботі своїй. І він нічого поганого не зробив ні Ляшку, ні нам, нікому. Він просто виконав свою роботу, але ж, ну, їх це не зупинило. Їм потрібен був результат, отакий саме такий. У нас цього не було. Ми такого не робили, ми такого не допускали. Навіть коли під час революції лунали, що треба бити вікна в адміністраціях або щось робити, з'являлися, може, навіть це були провокатори. Але ми говорили, що вікна і адміністрація – це наше спільне майно. Ми будемо відповідати за кожну вибиту шибку. І тому у нас ми знаходили спільну мову тоді із поліцією, з деякими, да, що ходили громадський порядок. І ми фактично з людьми знаходили, говорили, що, ну, людей треба, перше, не можна постійно так говорити, людей треба почути. І давали таку можливість. Тобто я кажу, що от в рамках такого, то, ну, має відбуватися. Але коли хтось здійснює по відношенню до тебе, як робив Беркут або поліція, застосовує силу, коли били, ну, те саме, що в Білорусі, да, зараз, то однозначно, ну, треба давати здачу, тому що вони перевищують свої повноваження, а ти маєш захищати себе. І в який спосіб, це вже ти вирішуєш. Тому я кажу, я за те, щоб ми були нормальним суспільством, щоб нас політики не роз'єднували, а навпаки об'єднували, тому що в нас всі дивляться, приїжджаю в село, наприклад, в район, село, і дивлюся, чому люди перестали між собою нормально спілкуватися. Тому що вони дивляться телевізор, той дивиться якийсь там про російську напрямку, той дивиться про українську, а потім входять, починають між собою чубитися. А я їм кажу, навпаки, треба проводити в селі якісь, як раніше були, свята, щоб люди виходили, об'єднувалися, спілкувалися, робити спільні справи в селі, оголосувати якусь толоку, прибирання. От тоді ми будемо більш дружніші. А телевізор дуже часто, ну, я не кажу за ваше, але от... Нашому теж діставалося. Про телевізор і про взагалі ЗМІ. У вас з'явився свій телеграм-канал. До речі, як давно? Я його запустив у січні місяці, здається. Так. Що стало ідеєю створити своє власне ЗМІ? Бо, по суті, так це і є. Сьогодні взагалі ЗМІ класичного вигляду, як мені здається, конкурують із альтернативою, соціальними мережами, там, тими ж телеграм-каналами, Ютубом і так далі. Як ви долучилися до нашої роботи? Тому що, ну, за великим рахунком, це десь елемент журналістської роботи. Ну так, да, якщо десь знайти інсайдерську інформацію, це треба помучитись, треба з ким зустрітись, запитати, щоб, ну, також контент має бути не просто вкид, який, да, там, бо хтось тебе може передрукувати, хтось ще читає. Тому треба, ну, його вести і, дуже, можна сказати, культурно, да? Можемо так сказати. Відповідально, я завжди за це. Відповідально, так. Саме і так. Культурно теж. Ну, якщо... І ідея, ну, для мене зараз порівняння є створення телеграм-каналу, як колись у нас Фейсбук тільки розпочинали свою роботу, мало людей там було. Це вже зараз масово люди читають, зареєструвались і завдячують. Навіть тут... моя мама. Да, от бачите, а мої ще не хочуть, вони залазять туди, витрачають свій час. І завдячуючи владі, що вони закрили тоді російські оці соцмережі, у нас Фейсбук став активним. Але зараз альтернатива Фейсбуку є так само ці телеграм-канали, спільноти. Це швидше. Тут ти обмінюєшся і закидуєш швидше інформацію, вона потрапляє. Це, бо в деяких Фейсбук – це трошки інша площина, але все рівно треба, ну, треба його туди також поширити, тому що там люди читають тебе. У мене ця ідея була ще в минулому році, коли на парламентських виборах, коли я балотувався, і ми розглядали з інваріантів комунікацію з людьми, донести інформацію. Але тоді була наскільки коротка кампанія, наскільки стислі терміни, що просто фізично ми не встигали все робити. Але потім я от сів і подумав, що після Нового року хочеться щось нове започаткувати отаким. Я, в мене ідея там була ще одна, ну, це вже я не буду розкривати, можливо, її також колись реалізую. А телеграм-канал от запустився, я бачу, що багато підписників є, і люди перепости роблять, і беруть як джерело інформації в мене. Ви відповідальність свою відчуваєте в зв'язку з цим? Тому що дійсно вас відстежують журналісти, і ви часто є джерелом інформації. Але ж є таке журналістське правило, як мінімум три джерела ти маєш перевірити
в трьох джерелах, ти маєш перевірити інформацію, яка до тебе надійшла. Чим більше, тим краще. При цьому бажано використовувати різні, скажімо, за точками зору людей, аби точно з'ясувати, так це чи ні. Починаючи від елементарного там фактажу цифр, і тим більше, якщо це якась там суперновина про там чиїсь висловлювання, чиїсь злочини і так далі. Як ви перевіряєте інфу, яку ви закидаєте в телеграм-канал? Чи перевіряєте взагалі? Ні, звичайно, перевіряю. Я розмили, знаєте, ці кордони. Це ж телеграм, це не ЗМІ. Ні, ну все рівно все має бути, як і ЗМІ, і телеграм має бути склад відповідально вестися, має бути читачу цікавим, і водночас він має нести ну, правдиву інформацію. Тому, звичайно, я у своїх джерелах анонімних, які в мене є, вони із громадської роботи, я черпаю там десь інформацію, перевіряю її. Інколи навіть з'явилася якась інформація на іншому сайті, я перевірив у свої джерела, воно дійсно трошки не відповідає. Я пишу свою окрему думку. Інколи я можу взяти думку політиків якихось або керівника нашої держави, президента чи його слуг, і можу прокоментувати свою думку. Мені це ну, не забороняється, як і будь-якому. Тому я, в принципі, так і закидаю. І, але ж ну, тут більш ділова вона така ця сторінка, це не особисте життя, а більш для ділового і для політичного, можна так, активно політичного громадського. Андрій, у журналістської роботи є зворотний бік медалі, окрім того, що це дуже цікаво, ти завжди на астриє, ти знаєш більше, ніж інші, це кльово, це адреналінно і так далі. Особливо, якщо ти в інформаційній журналістиці, то це голка, з якої важко зіскочити. Так. Але є зворотний бік медалі. Погрожують, переслідують, не знаю, там перепони маєш в якихось там своїх, в якійсь своїй діяльності. Це істинно так, перевірено на собі. Зараз ні, але був період часу, коли так. Телеграм, знову ж таки, це фактично ЗМІ. Ви не чули ще? Ви, до речі, досить гострі туди штуки закидаєте. Ви на свою адресу ще не чули подібного? Та чув, і мені ж... Чому, власне, і почали передавати привітики із адміністрації керівництва через те, що я писав свої думки в телеграм-каналі. Я писав про те, що кадрова помилка призначати всіх херсонських сюди, тому що в нас, як і в кожній області, є своя специфіка. І є люди більш професійні, які можуть виконувати роботу. І час я показав, що я був правий. Що люди не на своїх місцях, і я був правий в тому, що люди не приїхали розвивати нашу область, люди приїхали за іншими цілями. То я писав це, я відчував, і я розумів, на що я йду, але ну, це моя думка, я її висловлював. Ну, я вам все-таки раджу бути акуратним і перевіряти свої джерела і задля ваших читачів, і задля вас самого. Дякую. Тому що судові позови – це така штука. Ну, звичайно. Було, до речі, в нас в громадській діяльності один судовий позов депутата Радикальної партії, коли ми перевірили свої джерела, ми знали їх, ми опублікували розслідування, ми робили серію по корупціонерах там. І він подав на честь і гідність, що ми от були такі неправі, що ми виграли два суда, тому що ми були праві, і ми взяли потім, якщо ми хотіли це побачити, офіційні відповіді тих спецслужб, які затримували, тому що ми знали, як вони відбувалися. І в нас до особисто, до депутата нічого не було, у нас було просто до їхньої політичної сили, які говорила одні гасла, а на ділі зовсім інше було. Ще одна порада, якщо дозволите, як журналіст, майбутньому, можливо, журналіста, а може вже, я не знаю, маю сказати, що інформація до того часу небезпеку становить, поки вона не оприлюднена. А тоді ти вже під захистом своїх глядачів і громадськості. Звичайно, дякую. Про антикорупційну вашу діяльність, зараз ви торкнулися цієї теми, це один із таких серйозних напрямків, яким ви займались, ви так себе і позиціонували, як борець із корупцією. Один час Михайло, як правильно назвати, Саакашвілі займався цією діяльністю в Україні, він допомагав нам бороти корупцію. На Кіровоградщину збирався приїхати, приїжджав все. Приїжджав? Просто не зовсім пам'ятаю. Але такий цікавий, видний персонаж, епатуючий, я би сказала. Як зараз, чи підтримуєте ви контакт? Тоді це був рух за очищення влади, він саме в контексті цього всеукраїнський, здається, референдум, форум мав відбутися, так. Він в контексті нього мав приїхати. От, чи зараз ви підтримуєте якимось чином контакт? І які ваші враження про цю людину? Бо те, про що я зараз говорю, мало відбутися в 16-му році. Сьогодні 20-й, з тих пір багато води сплило і різні дії він вчиняв. Які ваші враження зараз від цього персонажа?
Ну, відносно президента Грузії, коли він очолював, да, от був, у мене позитивні враження. Я в Грузії не був, але мої знайомі, товариші, які там були, вони похвально говорили про країну, яка змогла провести реформи і вийти на європейський рівень. Те, що в Україні відбулося, ну, він не проявив себе, я вважаю, це моя думка. При тому, що ми були, брали участь у цих антикорупційних форумах, у них була своя координаційна рада, тобто куди входив не стільки Саакашвілі, а входили ряд громадських організацій, народні депутати. Тобто це було тоді, пам'ятаєте, трендом. Але не може бути боротьба з корупцією трендом. Це насправді системна робота, яка потребує багато часу. І громадський сектор може тільки про це сказати. На це в нас є створені минулою владою Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура і Державне бюро розслідування. І окрім цього, ще вже те, що хотіли, ми отримали антикорупційний суд, спеціалізований антикорупційний суд. Тобто це комплекс, комплекс цілий системний, який має працювати. Ми, в свою чергу, тоді їздили, говорили про це. Працює, до речі, все те, що створили, як вважаєте? Ну, якщо подивитися статистику, яка показує, то не досить ефективно. Але з іншої сторони, подивитися, якщо яку блискучу правову операцію НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура спільно з СБУ по відношенню до вже колишньої голови обласної нашої державної адміністрації Болоня, то вони спрацювали ефективно, тому що я знаю, що вони багато з цим слідкували. Ну, не можна було не помічати тих діянь, які вони творили. Тобто їх побачили, я вважаю, що вони відпрацювали повністю. Далі справа за антикорупційним судом і за САП, довести ну, справу в суді вже далі розглядати. Це інша, перебила вас, перепрошую. Це інша справа, так. Але Саакашвілі зараз, ну, він працює і вже із новою владою. Мені щось може подобатися, що не подобається, але я вже хочу, як і більшість людей, результат. Результату поки ми не бачимо. Ми не бачимо того, що вони декларували. Тому в мене, ну, буде виникати вже до них також багато запитань і навіть як учасника спільно на той момент антикорупційних форумів. Тому що ми на своєму рівні, те, що від нас треба було, ви не мали в той момент приїхати, що зірвалось тоді. Але ми створювали свою так само координаційну раду, де ми мали співпрацювати з іншими громадськими організаціями. Це вже потім він приїхав, із, здається, із вже партії, яку він потім заснував, і на площі. Я, до речі, тоді виступав, тому що в мене питання були по прокурорах, яких також до нас привозили з інших областей, по поліції, які, ну, ми ці всі питання до його приїзду висвітлювали, писали заяви і нас опитували. Тобто ми продовжуємо роботу, незалежно від того, приїжджав він до нас чи не приїжджав. Зараз зустрічі відбуваються, на яких би ви теж були присутні з цією людиною? Зараз я дивлюся, що взагалі зустрічі, те, що він проводиться в рамках своєї роботи, там Рада реформ чи що він там очолює, я зараз вже точно не скажу, те, що я не розумію, на що його запрошував президент на посаду віце-прем'єр-міністра, здається, ну, вже в уряд. Але навіть слуги президента не підтримали Саакашвілі. Тобто це говорить, що у президента вже нема навіть своєю партією і єдиної думки. Тобто, і на фоні того, а можливо, інша сторона. Можливо, якщо Саакашвілі – це ж лідер, а є президент і є президент Грузії Саакашвілі тих років, і свого часу, мабуть, Саакашвілі, наскільки він амбітний, що він би прагнув не просто займати посаду в уряді, а прагнув, можливо, і найвищу посаду в нашій державі. Я коротенько прокоментую тезу про те, що коли слуги не підтримують президента, це свідчить, що немає взаємопорозуміння. Так, да, можливо, але ж можна тлумачити інакше. Це свідчить про те, що є демократія. Тобто, скажімо, президент не нав'язує позиції, він пропонує, а от уже депутати обирають, голосувати їм так чи голосувати як. Ви ж розумієте, коли їх набирали ці списки і те, що декларували людям програму «Ліфт», це все ж була закулісся є. Тобто показали картинку, зробили, вони набрали, от, якщо подивитися роботу Верховної Ради, монобільшість яка. Тобто в них є люди, пару спікерів і різні групи впливу, які всі мають дружньо піднімати руку. Розумієте? А зараз виходить, що і вони, так, я так розумію, такий підбір депутатів і зробили, щоб вони були слухняними хлопчиками, дівчатками, які будуть просто голосувати те, що треба президенту. Тобто ви вважаєте, що те, що ліфтом піднялося, не надто якісне? А ліфта такого не було, і те саме, як і з посадами райдержадміністрації у нас в області і в інших областях. Тобто людям хотіли показати типу нові підходи якісь. Ось дивіться, у нас є ліфт, кожен бажаючий може ним скористатися і зайняти високу посаду і взяти відповідальність на себе. Угу. Показали, люди повірили. Пішли проголосували, а на виході вийшло давно забуте старе. Тобто підкилимні ігри, конверти, знайомі,
позаводили. І тепер от є. Я сьогодні прочитав допис у одній з груп Знам'янки, коли ярі прихильники за команди, які бігали, кричали там прапори на собі, всіх в інтернеті гадали, обзивали, що вони отакі в нас має бути. Всі люди, які жили до цього, щось робили, це погані люди, їх не має бути, є тільки ми. Пройшов рік, і я дивлюся допис цього, цієї людини, який вибачається, що немає нічого вже спільного, є за команда, яка була тоді, а що зараз це не за команда, це просто, ну, от це пішло, це те, про що я говорю, що не було наповнення, яке людям показували. Була просто картинка, це як цукерка. Шоколадна обгортка, відкриваєш, а там в кращому випадку льодяник. Про кар'єру, ліфт, обгортки і посади. Ви балотувалися до Верховної Ради в 2019 році, але не пройшли тоді. І от про обгортку. Опора робила аналітику, як кандидати презентують себе аудиторії. І так вони якби дослідили, що багато кандидатів використовували символіку Z-партії. І ви були одним з тих кандидатів за думкою опори, який зробив те саме. Обгортка. Андрію. Ну, по-перше, кольори, які я використовував, це кольори моєї рідної Олександрівки. Зелений – це кольор Олександрівки? Зелений і жовтим – це кольори Олександрівського району, герб такий є. У мене є навіть, от, я не міняв сайт, не веду, я депутатом, уже не депутат з 2015 року, повноваження мені закінчились. Я говорив, можна зайти на сайт мій персональний і побачити, які там кольори. Тобто, і друге, це ніхто ж не давав право приватності на зелений чи жовтий колір. Я можу сказати навіть, що це Зеленський у нас взяв, виходить, кольори для своєї команди. Тому нехай не роблять сьогодні ніяка трагедія. Я йшов з тими кольорами, звідки я починав свою політичну кар'єру. І я вважаю, що я зробив все правильно, тому що мені якимось чином зелений колір подобається. От в мене і кімната там була в зеленому кольорі, він заспокоює. Да, ну це дає клас, надію так. На нове. Да, психологи рекомендують. Так. Андрію, я так питання, чи будете ви продовжувати політичну кар'єру, навіть не ставлю, тому що мені очевидно, що да, я думаю, нашим глядачам так само. Але яких кольорів тепер буде ваша політична кар'єра? Ну, кольори будуть України однозначно, тому що в нас Україна одна, єдина, і я те, що робив для держави, для області, для свого району. Тобто я буду продовжувати це робити. А буду робити це з тими, хто вміє будувати дороги, хто вміє будувати садочки, хто за роки своєї свого життя на Кіровоградщині показав себе ефективними менеджерами, людьми, професійними, порядними, люди, які не заплюновані в корупцію, яких не брали на своїх посадах. Тобто люди, з якими я поділяю її думки, з тими я буду далі працювати. Незалежно, буду я політиком чи громадському секторі. Але з цими людьми мені однозначно по одній дорозі. І я думаю, що наші жителі, які поділяють думки, чи мою думку, чи інші, вони нас підтримають і будемо нашу Кіровоградщину розвивати. Ну, піднімайте вже завісу, на вибори йдете? Планую. Окей. Андрій, дякую вам за розмову сьогодні. Буду продовжувати вас читати в Телеграмі, як і всі інші, майже 700, так? 600 з чимось? Ні, от... Більше, ніж 600. Більше 600. Да. Як і більше 600 ваших підписників, сьогодні ще плюсуйте наших. Підписуйтесь, дякую хто вам. Не підписався. Дякую вам за дякую розмову. Вам. Я сподіваюся на те, що ваша громадська діяльність буде орієнтована на громадян в першу чергу. В першу чергу і погоджуюсь. Все-таки буде в руслі демократії і законності, що дуже важливо для України, тому що там, де багато галасу, там, де напруження, там легко кинути спічку зі сторони, яка потім може спалахнути, і це дуже страшно. Спасибі вам за розмову. Дякую вам велике.